Ребята, это пиздец. Нет подъезда. Просто нет подъезда. Посыпались просто осколки. Взрыв, я так и не понял, не слышал, я не понял. Как. Все окна вылетели, дома тоже, там, двери, все летало. Будинок, наче рана. Уособлення трагедії цієї війни. Ці фото облетіли весь світ. Це свідчення нестерпного українського болю та російського варварства. Обід вихідного суботнього дня. По всій Україні лунає повітряна тривога, бо росіяни знову пускають по нам ракети. Аж ось Дніпро розриває звук вибуху. Над містом піднімається дим. Є! Зліва від тебе! От, не кричи, не ори, все, тут! Стой. Пошевели пальцями, ні? Зараз доктор зробить укольчик, буде полегче. На місце оперативно з'їжджаються усі – рятувальники, поліція, медики. І у першу годину після ракетного удару з-під уламків дістають більше 30 людей. До зруйнованого будинку підходять і сотні дніпрян. Поки одні шукають людей, інші голіруч розтягують шматки стін та цеглу. Завалів дуже багато людей, всі допомагають. Ну, спасателів не вистачає. Скільки їх не було, все одно у нас тут сотні. І то мало. Чи можете, ми допомагаємо, розбираємо завали, як і всі тут разом. Бо всі ми українці, всі ми одна родина, і тому ми маємо це робити. Що ви можете сказати в бік Росії? Бачиш? Можна, нецензурно можна? Русня під***, що ви пошвидше здохли? Швидкі одна за одною забирають поранених. Розійшли! Пізніше військові визначать, у багатоповерхівку влучила російська ракета Х-22. Вона знищила один під'їзд. Він склався, наче картковий. До речі, при збитті ППО, а таку версію почали розганяти росіяни, такі руйнування неможливі. Люди в одну мить втратили все. Але і тут дніпряни прийшли на допомогу і одразу почали збирати речі. Нижнего не хватает, не хватает постельного, не хватает белья, штанов. Не хватает штанов, теплых штанов, детских вещей не хватает, такого обуви очень не хватает. Родичі тих, хто і досі не виходить на зв'язок і може бути під грудами бетону, моляться, аби їх знайшли живими. Від переживань у багатьох здають нерви. Дочка моя, скільки років? 20. Що тут років? Там малому тільки годик. Малому годик, ось, вже четверта година на місці влучання у багатоповерховий будинок. Ні на секунду не припиняється робота. Рятувальники і прості пересічні люди, хлопці та дівчата, продовжують розбирати завали. Адже з-під бетонних плит чути голос людей, які благають про порятунок. Коли була хвилинка тиші, ми почули те, що була одна людина десь усередині. І почали там розбирати, але почав вогонь сильно підійматися туди в дим. Ну, я не знаю, як. Будемо сподіватися, що там людина жива. Збір уламків не припиняли всю ніч. І з кожним метром розібраних завалів кількість загиблих зростає. Але зранку щаслива звістка. Рятувальники знову почули такий довгоочікуваний голос під гори цегли. Жінка кличе на допомогу. Кілька годин обережного розчищання. І от чоловік на руках виносить постраждалу. Під бетонними плитами вона провела майже 20 годин. Одягнена лише в штани та майку. За словами медиків, у неї переохолодження. Але головне, кажуть, жива. Поранених більше 70. 40 із них госпіталізовані, четверо тяжкі. В реанімації і 9-річна дівчинка. Всю ніч медики боролися за її життя. Струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, та осколкове поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий, за рахунок шоку, за рахунок крововтрати. Дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої фіксації стегон,
Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Пошуково-рятувальна операція триває вже більше доби. Під грудами бетону ще можуть бути десятки людей. До пошуку залучили і кінологів. Ну, ми ж тепер перевіряємо ще з собаками, тому що може бути просто кров, так як вони ще зробляють на кров, на різну біологію. Тобто, треба ще перепровіряти і дивитися, якщо ще собаки йдуть обозначення, коли треба буде там розбирати. Анастасія – одна із постраждалих. На те, що залишилося від її квартири, дивиться здалеку. Це от дом, от тут, бачите? Я не знаю, що там туди не пускають. Ну, шкаф видела, а вещи, я не знаю, шкаф з вещами нету, я так понимаю. Жителів будинку евакуювали. Де це можливо, правоохоронці дозволяють забирати вцілілі речі. Вікна повилітали, балкон вилетів, все вилетіло. Дочка, муж і внук. Внук. Все в порядку, А зараз дочка... Вещи забирають. У дворі зруйнованого будинку розгорнули намети. Тут людей обігрівають та годують, а також надають теплі речі. Російська атака залишила без даху над головою 400 дніпрян. І волонтери, і місцева влада зараз підшуковують, куди розселяти людей. 43 – це ми поселили в тільки в шелтери. Сьогодні 18 теж поселили по шелтерам. А решта людей по родичах, по знайомих і ті, що забирали люди, які зовсім не знайомі один одному, ну вони предложили свою допомогу. І це було це унікально, чесно. Ми нація. А це зворушливе відео облетіло вже весь інтернет. Рятувальники борються за кожне життя. Як зовут вашого кота? Кошечка, ну вона кузі. З Дніпра Олена Моделюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».